Батьківські поради. Етикет для малюків. Кожні батьки бажають для своїх малюків найкращого. І, звичайно ж, хочеться, щоб дитинка була чемною і вихованою людиною. Етикет – це досить таке широке поняття. І так само, як і будь-чому іншому, хороших манер дітей також треба навчати. Змалечку батьки пояснюють діткам, як себе поводити у суспільстві. Та для кожного віку дитини завдання мають бути посильними. Давайте сьогодні поговоримо про те, з якого віку привчати діточок до етикету і як правильно це робити. Мені здається, що починати прививати правила етикету для дитини можна приблизно з року. Ну, ми десь в рік почали привчати його, ну, махати привіт, махати пока, повітряний поцілунок, дякувати, бажати там смачного або на добраніч. Це такі речі, які вже в такому маленькому віці в нього вже получалося це робити. Тому мені здається, чим раніше, тим краще. До того ж, дуже добре показувати своїм прикладом, що потрібно вітатися, потрібно бажати гарного дня при зустрічі, при прощанні. На моё усмотрение, мне кажется, что маленьких деток нужно приучать с самого рождения, им нужно рассказывать о том, как нужно себя вести, потому что этикет – это, как по мне, это вся наша жизнь. То, как мы здороваемся, сидим за столом, там, общаемся со всеми людьми, даже с детками общаемся, как мы их приучаем, наша манера общения. Это все нужно вкладывать с самого рождения и рассказывать. Детки ведь все слышат с самого маленького и понимают. С какого возраста нужно приучать детей? В нашем случае наш малыш приучался с самого маленького, то есть мы с ним вместе росли. И прежде всего этикету учились мы, как родители, а он за нами, собственно говоря, все повторял. Потому что он видит, как мама папу целует, когда папа уходит на работу, либо когда папа возвращается. И поэтому у малыша, помимо «здравствуйте, до свидания», хотя он этого еще не говорит, он просто машет, он всех целует. На площадке, в магазине, воздушные поцелуи, ну просто поэтому, собственно говоря, он у нас начал учиться с самого маленького, как только родился. Поэтому я считаю, что детей нужно приучать к хорошим манерам и к этикету с самого-самого маленького своим примером, как родителей. Говорячи про этикет, про гарні манери, звичайно, ми починаємо з батьків. Тому що вони є носіями інформації, вони доносять дитині перші такі основи етикету і гарних манер. Якщо в сім'ї ви прийшли з вулиці, ви поклали, поставили ноги з чоботами на стіл, якщо ви не привіталися, якщо ви не подали руку, якщо ви себе поводите, м'яко кажучи, нечемно, то, звичайно, не чекайте від своєї дитини, що вона буде зразком вихованості та гарної поведінки. Звичайно, ваша дитина, скільки ви їй не розказували, як себе поводити, але якщо ви себе поводите певним чином, вона, звичайно, буде вас копіювати. Тому зверніть увагу на свою поведінку, як ви ставитесь один до одного, чи поступаєтесь ви місцем, як часто ви ходите на концерти, на виставки, як ви взагалі спілкуєтесь між собою, чи ви знімаєте навушники, коли підходите до людини, чи знімаєте окуляри. Ну, всі такі моменти, дитина це бачить, вона считує цю інформацію. Коли батьки говорять, що дітки ще нічого не розуміють, мені здається, вони не праві, так як вони дійсно ще з животика, вони все слышать, розуміють, як батьки общаються. Обязательно, что папа с ребеночком общался, так как он тоже слышит и все понимает. Родители должны говорить всегда ласковые слова. Никогда, даже если какие-то вздоры в семье есть, выходите из комнаты, чтобы малыш никогда не слышал ссор родителей, чтобы он не приучался быть злым каким-то агрессивным. Это ведь передается настроение ребеночка. Это все, он ведь все чувствует, особенно настроение мамы. Как она себя ведет, как она общается, даже то, как она относится сегодня к папе, потому что он маленький, он зависит действительно только от мамы, и он все чувствует. Фраза о том, что ребенок ничего не понимает, он еще маленький, то, что я считаю, на самом деле это не так.
Потому что дети еще в утробе мамы все прекрасно понимают. И они понимают, они чувствуют, почему детей говорят, что с самого маленького их нужно целовать, гладить, потому что у них тактильные ощущения. И когда ваш ребенок хочет познакомиться, если раньше малыш подходил мой знакомиться с детьми, он не мог выразить это, и он просто подходил, так руки сжимал, такой, говорил, мне было страшно, потому что я не понимала, что он будет делать. А на самом деле он потом подходил, гладил и целовал. Сейчас у нас картина такая, что кого он не встретит, он обцелует, особенно если меньше его ребенок, он обцелует его коляску, его ноги, все-все-все. Вот. И поэтому, если, еще раз повторюсь, что самым главным примером, чтобы научить ребенка правильным манерам, вы должны, как родители, показывать, что можно, что нельзя. Что нельзя сидеть, положить ноги на стол. У ребенка этого просто не будет в голове. Помилки, які можуть бути допущені при вихованні манер дитини, це, ну, напевно, упускання просто деяких моментів. Та нехай там він зараз нічого не скаже, а хай там потім ми там зараз спішимо кудись. От коли там один раз він не сказав, там другий раз він там не привітався, чи не допоміг там, наприклад, мамі прибрати посуд зі стола. Він потім привчається до того, що там можна зараз це не зробити, це можна потім зробити, або, ну, і так далі. Тому мені здається важливо, ну, не опускати цього і трошки пожертвувати, може, своїм часом, трошки зачекати, поки він доробить свою там справу. Наприклад, підмітати він дуже любить у нас, прибирати за собою. Іноді це, звичайно, виходить дуже незграбно, але йому це дуже подобається. І я розумію, що якщо я зараз йому це не дозволю просто робити, то через рік, 5 років, ну, він просто не захоче цього сам робити, коли вже я буду, ну, потребувати цього від нього. Говорячи про дитячий етикет, звичайно, ми маємо розрізняти, що є якісь манери, що є вимоги до дорослих і є вимоги до дітей. Трирічну дитину ви не навчите вибирати виделку для салату, для риби чи для устриці. Для трирічної дитини норми етикету – це привітатися, попрощатися, сказати дякую, на добраніч, там, смачного, да? Це максимально, що від неї можна досягти, і це дуже круто, якщо вона це робить. А вже коли вона подоросліше, вона буде більш ускладнювати свою поведінку, удосконалювати її, але це все в періоді, в процесі дорослішання. Лично моє мнение і мой пример, то, що как бы я испытала на себе, это, что ребенка нужно приучать к манерам самого маленького, но своим примером. Если вы делаете все правильно, моете руки, сидите за столом правильно, не смотрите телевизор во время еды, не пьете с калюжи, то есть ваш ребенок тоже не будет этого делать. Поэтому самое главное сначала воспитать себя, а потом уже их. Я б порадила, напевно, всім батькам, як і майбутнім батькам, так і молодим батькам, звертати увагу на те, як вони спілкуються зі своєю дитиною, як вони проводять час, як вони спілкуються між собою, тому що це дуже важливо в будь-якому віці, чи дитині там рік, чи півроку навіть, чи там уже, можливо, 3-5 і більше. Тому що дитина запам'ятовує, дитина дуже сильно, ну просто як, я не знаю, як дзеркало впитує в себе все це, що роблять батьки. Приучать к этикету и к хорошим манерам, где так действительно нужно, так как, ну, это наше будущее, ну, как бы у нас растет новое поколение. Сейчас я бы не сказала, что очень воспитанное поколение, так как каждый ходишь по улице даже с маленьким ребенком, и каждый второй ругается матом, и ты переживаешь, чтобы твой ребенок этого не услышал. Нужно приучать, конечно, самого маленького. Ребеночек начинает говорить, ходить. Ты приучаешь его, чтобы он себя вел хорошо, чтобы он всегда всем улыбался, говорил спасибо, здравствуйте. Это настолько, это вроде бы такая мелочь, но это, ну, вообще в повседневной жизни это, ну, это безумно важно, когда тебе кто-то улыбается, здоровается с тобой в хорошем настроении. Ну, это передается, и тогда будет больше добрых людей на нашей земле, и все будут более счастливы. Звичайно ж, нікому і в голову не прийде навчати дворічного малюка, яка виделка для риби, а який ніж для масла.
Будь-яка інформація, звичайно ж, має відповідати віковій категорії. Наприклад, чарівним словам, таким як «будь ласка», «дякую», можна привчати дитинку вже з маличку. І пам'ятайте, що найкращий спосіб навчити чомусь дитину – це показати гідний приклад на собі.